Болото і безлад. Так охарактеризував пляжі на Шацьких озерах голова Волинської облдержадміністрації Олександр Савченко. Він розповів, що нещодавно переглядав світлини та відео з курорту і побачене його розчарувало. За губернатора на курорті немає цивілізації. Якщо туди їде Європа, то вибачте мене, мені здається, що нам тут взагалі всім не місце. Вони приїжджають, дивляться на це, умовно кажучи, неподобство. І сюди ніхто й копійки не заведе. Що ви робили по підготовці до курортного сезону? Голова Шацької РДА переконує, що безлад на території, де створюють новий пляж. Саме там зараз тривають роботи з реконструкції, а ще тут створюють нову дорогу. Робили проект території набережної. На сьогоднішній день ведуться роботи, мали проблеми із місцевими жителями, які не до кінця десь розуміли, що озеро там загородять, не буде доступу місцевим жителям покупатися. Ще одна проблема курорту – невеликий відсоток туристичного збору. У місцевих адміністрацій немає механізму збору цих грошей. Є випадки такі, що виходить комісія, вона є створена при кожній сільській раді. Не всі хочуть, що навіть пускати на територію даний садик, але виробляємо механізми різного роду і працюємо в цьому напрямку. Наприкінці очільник Волинської ОДА заявив, що незадоволений підготовкою до цьогорічного курортного сезону. Також він доручив підлеглим розбиратись із проблемами цього району.